Да что нагнета? 24 числа утром, по-моему, 6:30 утра, звонит сосед. Она сказала, война. Помните финал Гамбринуса? Не знаю, какую историю, Ксения. Жена как раз не хотела ехать. Мне вина изменила. Я еще больше знаю, чему Марта живет за життя. Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. У багатьох містах України було чутно вибух. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. Хвилину тому я провів розмову з президентом Байденом. Сполучені Штати Америки вже почали гуртувати міжнародну підтримку. Сьогодні від вас, від кожного з вас, потрібно спокій. По можливості залишайтесь, будь ласка, вдома. Ми працюємо, армія працює, працює весь сектор безпеки і оборони України. На зв'язку з вами буду постійно я, РНБО, Кабінет міністрів України. Незабаром я знов вийду на зв'язок. Без паніки, ми сильні, ми готові до всього. Ми всіх переможемо, бо ми – це Україна. Слава Україні! Я, як і більшість людей, був впевнений, що війни не буде. Причому каюсь, я навіть трохи так іронічно ставився до поведінки деяких моїх близьких людей, які зсередини лютого вже починали збирати чемоданчики свої тривожні. Десь за тиждень моя дочка почала мені кричати: «Мама, ти розумієш, що зараз відбувається, що всі говорять про війну? І що треба, власне, брати квиток і кудись їхати?» Мені дуже хотілося сподіватися, що Росія цього не зробить. Ну, тому що це такий вистріл в ногу. И хуже, не скажу даже куда. Чтобы Россия напала на Украину, ну, споры, там скандалы, все что угодно, но никогда в жизни этого произойти не может. Казали люди, читав, дивився я там в интернете, ну, весь час я знімався. У мене часу не було все це переварювати там. Мне казалось, что это что-то нагнетало, ну, не может быть такого. Блин, 2022 год. Вы же что, не ушли от подобного метода решения вопроса? По принципу того, что происходило в Грузии, я совершенно точно понимал еще в 2014 году, что эта война будет. Просто, конечно же, я не мог предполагать конкретно когда. Звісно, я передбачала, что война начнется. Але я была с того приводу, ну, скажем, спокойною. Я без паники там собі за кілька днів до 24 лютого заправила машину. Я так приблизно собі намалювала у голові, що я робитиму, хоча одразу скажу, що все пішло не так зрештою. 22-го я не вірив в це абсолютно. 23-го весь день я чувствовал такую дикую тревогу, что просто не знал, куда себя деть. Я со своей семьей была в Франции, в Провансе, и готовилась святкувати свой день рождения. Був довгий івент, и мы еще довго не розходились, и я лягла спати близько 3-ї ночи. Я вже повернулася 23-го, вся заквічена, мені надарували букетів, у мене був прекрасний настрій. У нас вдалась вистава, ну така предпрем'єра, вона була хороша. В 3 часа ночі я тільки уснув, і в 5:30, по-моєму, мене розбудили. Почалось від того, що мій телефон просто розривається, всі дуже багато дзвінків, і я пригадую дзвінок від сестри, бо вона в цей час була в Києві. І вона сказала, що Київ у вибухах. Коли о 6:00 з чимось мені почали телефонувати і казати, що почалася війна, я відреагувала на це. Ну, це люди, які мене знають, вони знають, що я б так і зробила, і я так зроблю завжди. Я сказала: «Прекрасно, що ви мене попередили, дякую, але я спала тільки 3 години, я зараз не можу прийняти жодних рішень, я маю ще трохи поспати». О 7:00 годині ранку мені дзвонить
просто без будь-яких прелюдій і словами. Алло, війна почалася. Ну, напевно, я б так зі своїми дітьми не робив, бо мусить бути якась підготовка перед тим, ну, моральна якась, ну, мені так здається. На окраїнах Києва почали прилітати ракети, і це було дуже-дуже... Ну, я прям подорвався, моя мама вже була... вся такая на нервах, и все, это война. Это были первые фразы, которые я услышал. 24 числа утром, по-моему, 6:30 утра, звонит сосед, друг, поклонник моему, 24 года. Лариса Валентиновна, война. Собирайте все документы, какие-то вещи, и вам надо уезжать. 24-го я проснулся, зранку, коли перші обстріли були 4:05, щось так от час був. Я глаза там очі відкрив, я щось послухав, знову ліг спати. А вже о 7-й ранку я прокинувся, тому що всі сусіди, всі люди, вже гвалт був, люди збігали, речі збирали, і у подвір'ї там я дивлюсь в вікно, вже люди, машини, діти, валізи, речі, всі кудись збігали. Я все зрозуміла, але я вирішила закрити очі і полежати з цією інформацією. Мені не стало страшно. Я навіть не можу передати свій стан. Мені не стало страшно. Ну, якась така була приреченість відразу. А потім мені зателефонувала моя дочка, яка просто кричала. Я пам'ятаю, що я встала з ліжка, діти ще мої спали у готельному номері. Я зайшла у ванну кімнату, щоб їх не розбудити, дзвонила мамі, татові, братові, всім рідним, які залишилися в Україні. Мною трусило. Я пригадую цей холод, я не могла після цієї новини 2 тижні взагалі зігрітися. Перша реакція – відказ. Відказ слухати, вірніше, відказ вірити в те, що я услышав. Як і всі, мабуть, шок, ступор, паніка такий, не знаю, я переварював. Перша мисль була, вот странно, но первая мысль была именно такая, что нет никакого механизма отчуждения от власти человека, который сошел с ума. Ну, она сказала, война. Вот. Я такой, твою, честно говоря, вот прям так, твою мать. Это были первые мои слова, потому что опять, для меня это опять. Я провела весь цей день, 24 лютого, у телефонних розмовах з рідними і з друзями. Відчуття дуже схоже, ніби як в тебе в голові, ну, як, ніби в тебе голова наповнюється якоюсь рідиною. Життя закінчилось. Закінчились всі плани, все раптово закінчилось. І почалася нова реальність. У мене вихідний день. Був 24-й, я би виспався, а 25-го у нас продовження зйомок. Було в серіалі, і місяць ще зйомки. У нас мала бути підготовка, у нас мав бути ще кастинг дитячий. Це сонце, звичайно, неспішний сніданок, потім репетиція перед виставою. Ну і прем'єра, що таке прем'єра, це ж як Пасха, знаєте, або як Різдво. Ніколи до сих пор висять плакати, що 24.02 концерт Ніколая Серга і піаніст Ярослав Олейник. З друку мала вийти книга, яку ми у видавництві «Snowdrop», це моє видавництво, запланували її прем'єру на ці дні. У мене йшов фільм, де у мене головна роль, це вже 3-й сезон серіалу «Коп з минулого». Плани на кінець лютого – це постановка вистав. Я, напевно, як більш комедійний актор, мав бажання поставити якусь таку трагічну історію. Продажа білетів була на 18 марта в Києві, презентація нового альбому «Амстердам». А я мусила починати нову роботу з цікавою дуже режисеркою Поліною Медведєвою. Це п'єса «Швейцарія», така п'єса на двох, детектив, такий прямо хорор. 25-го должен був бути концерт в Одесі, 2 концерти. 23 марта должен был быть концерт в Киеве Большой симфоническим оркестром. Мечта первая – сыграть спектакль, чтобы был успех спектакля. И он пришел, и это 4 спектакля аншлаговые были. И вот эта мечта, я мечтала. Поехать в Прага, Берлин, Париж, вот так мы хотели с группой съездить. Ну и съемки. Дел было много, на самом деле. Мы хотели великую, красивую квартиру. І от буквально ми її купили,
Мы там же доробливали ремонт, и мы готовились до нового сезона. Наверное, был первый такой год, где не было какой-то паузы. И это прекрасно, потому что ты понимаешь, что сезон только начинается. Сейчас нужно будет, ну, творить, надо будет больше учиться и так далее, и так далее. И все это просто на смарку. Вот так, за секунду. У меня была мрія жити повноцінним, повним життям, дружити, кохати, зніматися, знімати. І, власне, всі мої мрії, вони здійснювалися до цієї дати. Вона поламала мені гораздо більше. Вона поламала мені мироощущення абсолютно. Я з чувством вини очень плохо уживаюсь. Я не могу с чувством вины работать. Говорил же у нас, Андрюш, там, поэзия, сознание своей правоты. Насправді, я ні про що не шкодую. Я абсолютно впевнена, що ми все це зможемо поновити і зробити ще краще. Мені просто найбільше боляче, що постраждали психологічно, фізично, морально, життєво, саме діти. Я бачив стільки людей з маленькими дітьми, з собаками, з кошками, з попугайчиками. Тобто там другая, бо там от теж Україна, тільки другий срез. Коли вони бачили, як сосни хиталися на вітрі, вони думали, що це літаки летять їх бомбити. Ти в мене зустрічаєш людей, які їдуть із Харкова, із Запорожжя, із Миколаєва, із Одеси, із Києва, із Маріуполя. И все рассказывают свою историю. И это, не знаю, это там отдельный роман, наверное, просто вот история этих людей. Я немедленно начал звонить всем киевским друзьям, с которыми я расстался за две недели до этого. Прежде всего, говорите мне все, что происходит. Начали уже обстреливать. Я залишилась со своими детьми, и они не чули сирен и не чули бомб. Але они зі мною до сих пор дивятся новини, и свои 5-6 років абсолютно в курсі всіх вбивств, знущань, Бучі, Маріуполя. Я не забрала війну з життя своїх дітей. Перші 2-3 дні я багато в тіктоке смотрел, як пацани, причому ВСУшники одразу показували, знімали, як вони там живели на Вгаті, що там відбувається. І, звісно, це як-то багатьох дуже успокоїло в якомусь сенсі. Мене вразило, як одразу, у перші ж дні, стало зрозуміло, хто є хто. От, мабуть, що будь-яка така понаднормова, максимально стресова, трагічна і важка ситуація розкриває справжніх людей. У мене багато друзів в Бучі, в Ірпіні. Ну, один друг, він погиб. Його вбили орки. Застрілили в голову ззаду, він був гражданським чоловіком. Знаю купу історій, як всі зібралися під одним дахом з нинішньою дружиною, з колишньою дружиною, з дітьми від там кількох шлюбів. І це дуже круто, бо насправді так має бути і у повсякденному житті. Люди мають лишатися людьми завжди. Мене найбільше вразило скотство абсолютно тієї сторони. Я вважаю, що Російська Федерація не має права на існування взагалі, взагалі. Зараз я не можу чути ні про культуру, ні про щось найкраще. Ти робиш все те, що розозлить народ на віка, і вважаєш, що це, ну, нормально, нічого страшного, це ж забудеться. Це поражає, тому що це не забудеться. Появилась ненависть друг к другу. Появилось какое-то зло. Жестокость россиян, российского народа, в принципе, в целом. Жестокость, жажда крови, жажда ненависти. Вот это меня поразило. Я думал, что ну, в человеке эти качества истреблены, в принципе. Найбільше, що мене дивує, це от якраз ця безглуздість, безмістовність самої війни і така слабкість і нікчемність росіян і частково білорусів. Неожиданность, наверное, да, то, чего никто до конца не ждал, я думаю. Что... Почему все, вот, кого я не спрашиваю, друзей, да, первый день, два, до трех дней, люди все равно не верили, что это происходит, и что это вот, вот сейчас закончится, потому что какая-то роковая ошибка. Те сміття, яке у них, то я собі просто не уявляю, що це може бути всередині у людей, якась свідомість, і взагалі, чи люди це. Thank you.
Я відчуваю, що я хотів би, аби отався паскудь, одного дня взяла, припіндолила сюди і відбудовувала безкоштовно своїми силами, своїми ресурсами оці міста. Я перестала бути собою. І це погано, і це добре. Я не вмію вже так посміхатися, як раніше. Всіх змінило, звісно. Це видно на лицах. Мені складно це определити словами, але на лицах це видно. І на серці, ну, це шрами, кров постійно, душа поізрізана. Я відчула ще більше ресурс. Я знаю, скільки я всього можу. Я пережила багато стресу від купи різних нових речей, які мені доводилося робити, і від неймовірної кількості рішень, які мені доводилося приймати. Я ніколи вслух об этом не говорив. Мені завжди казалось, що многое, чому нас учили, оно не збулось. І що добро безсильно, хоча дуже наглядна вся ця ситуація. Я ще більше знаю, чому варто жити це життя. Я ще більше впевнений, що я не дарма народився саме в цій країні. У мене з'явилася абсолютна відраза до матеріального. Я не можу дивитись на магазини дорогим одягом, я вже так безглуздо. Мене і змінило це все, але з іншої сторони я все одно залишився самим собою. Я не обозлився. Я розумію прекрасно, що треба тримати определенну долю розумності в цьому всьому. Те жертвы и та цена, которую платит Украина в этой войне, конечно, мы должны победить, и не просто победить, а еще и всю светлую сторону спасти, наверное. Сейчас Украина закрывает свет с собой и платит своей кровью. Просто у нас нет иного выхода, известно. Территория Украины будет восстановлена в прежних границах, это безусловно. А моральная победа уже на стороне Украины. Каких жертв это будет стоить и к чему приведет, пока говорить трудно. Мы уже перемагаємо. Ця перемога вже буде в радість нашим дітям і нашим внукам. Але от ми цю перемогу будемо святкувати з великим болем. Але ми її будемо святкувати. Я восхищаюсь украинским народом, и у меня совершенно нет сомнения в том, что он выиграет, если нас не предадут. Весь мир должен это остановить, безумие. Я хочу вийти з цієї війни ще більш сильною, впевненою і щасливою, аніж я була до неї. Після війни і я другий, і люди будуть другими. Їм потрібні будуть другі пісні, друга поезія. Я би просто одразу концерт, от кожен день би грав і грав пацанам, в першу чергу, тим, хто відстояв і хто за цю перемогу віддавав своє життя. Я, наверное, в первую очередь просто выйду на улицу прогуляться после победы, чтобы посмотреть людям в глаза. В'язнему кіно. Одразу. Інше, не те, що я збиралася знімати до війни. Зніму кіно про помсту. Когда в России сменится власть, мир увидит другое лицо России, и мы будем приезжать уже не как послы Мордора, а все-таки как послы внимания, послы человечности. После победы начинается жизнь. Жизнь – это самое главное. Боже, вибач, я нап'юся і буду пити дуже довго, днів не просихаючи. А потім я одного ранку встану і зрозумію. О, все, а тепер до роботи, відбудовувати країну. Ви говорите, ми зможемо ли ми сміятися? А який головний слоган цієї війни? Русський війни корабль, іди нахуй. То я краща, оновлена, сильніша. Нехай травмована, буду насолоджуватися життям України. Ті люди, які загинули, вони загинули в тому числі за те, щоб наші діти могли посміхатися. Ми народ і країна з таким почуттям гумору, що нам його одолжувати ні у кого не треба. У нас все в порядку з гумором. Ми і сміятися будемо, і во весь рот ще будем галдеть на все улицы, я более чем в этом уверен. И мы, как артисты, этому именно должны способствовать. Это наш прямой священный долг перед страной. Мы будем обовязково посмехаться, обовязково. Але
ми будемо і ненавидіти. Ну, сміятися ми ще довго не будемо, реготати. Та й може добре. Ми зможемо посміхатися один одному теплою посмішкою, долучаючи очі, серце. Це буде дуже тепла посмішка близької людини. Людям нужен юмор. Потому что когда мы смеемся, мы как будто бы выкашливаем эту боль, которая есть внутри нас. Помните финал «Гамбринуса», когда Сашка-музыкант приходит с отсохшей рукой, поврежденной навеки, какие-то там сухожилия, и он ясно, что он никогда больше не будет играть на скрипке. И все кричат: «Сашка, а как же музыка?» А он, улыбаясь, достает окарину и начинает играть чабана, главный танец Гамбринуса. И кажется, и все, которые только что с ужасом на него смотрели, все пускаются в пляс, и кажется, даже король Гамбринус поводит плечами на фреске и топают эти матросские сапоги. Сейчас юмор как никогда важен. Да, он будет как никогда черным и как никогда острым. Но это именно то, что помогает нам двигаться вперед. Ми так сильно її любимо. І навіть якщо не всі це розуміли, я думаю, що після початку війни всі зрозуміли, наскільки вони люблять свою країну. Ой, чий то кінь стоїть. Буде щастя. Може, воно буде таким, знаєте, відчайдушним, але воно обов'язково буде. Мою доньку змінилася. Вона стала дорослою просто в один день. Я такого ще не бачила, я не знала, що так буває. Вона поранена, і ця рана буде назавжди. А вдруг оказалось, що от все, о чому говориться в сказках, це правда. Що чоловік, який відчаявся і який перестав заботитися о своєму виживанні, способен на чудеса. Что есть прямое, наглядное добро и зло. Будущее все равно за молодыми, за детьми, и они будут делать уже ту країну, на яку вони заслуговують, і за яку вони вже заплатили багато своїм життям. Должны думать только о народе. Вот если они будут думать о нас, о всех, то поверьте, страна будет одна из самых богатых. Прекрасних духовних стран. Мрія, яка у мене була до війни, вірогідність того, що вона збудеться після війни, зростає зараз в рази. Тільки при моїй житті в Грузії наша сім'я і, в принципі, наша країна пройшла дві війни. Це просто не буде охуєнно. На коня ру. На чайку.